розслідувача Юрія Ніколова набирає обертів і обростає несподіваними зізнаннями. Ось двоє житомирських хлопців звернулись до редакції «Житомир Сіті» і сказали, що це саме вони були наняті для провокації вдома в журналіста. Хлопці стверджують, що вони просто виконавці, діяли на замовлення людей, які запевняли, що все законно і це навіть погоджено з Службою безпеки України. Як кажуть, їх просили приструнити людину, яка говорить не дуже приємні речі на адресу президента Володимира Зеленського. У мене сумнів не було більше. Так, він став, що не працює з правоохоронними органами, да, що, не... що всі все в курсі. А ще він і військовий, якби, і він захищає якби, нашу країну, захищає наші... нас, тому якби, не було поводу йому не вірити. Та постійно він завжди в формі дітей. Завжди. Да. Він нам сказав, що він працює непосередньо з СБУ. Він сказав, що попросив, точніше, зробити допомоги, поїхати до Києва. І що там живе одна людина, яка говорить непогані речі за нашого президента, де ну, відбуває народ проти президента, коли речі, ну, у нас війна в країні, а от він такий от поганий. І його, ну, він нам не казав, що це є журналіст, якийсь і ще щось. То це все якби согласовано буде від СБУ, і якби і то є все чесно, то є законному рівні. Він сказав, тобто ви робимо благу справу, це якби на користь держави, да. Чергу СБУ заявляє, що не має жодного відношення до інциденту з журналістом Юрієм Ніколовим. В коментарі відомства будь-які заяви окремих фігурантів справи, які представлялись нібито співробітниками української спецслужби, назвали свідомою маніпуляцією. Додали, що СБУ гарантує повне сприяння розслідуванню і встановленню всіх обставин в даній справі. Я нагадаю, що 14 січня Юрій Ніколов повідомив, що невідомі ломилися до його квартири, обклеїли вхідні двері папірцями з дивними написами і кричали, щоб журналіст йшов служити. Самого медійника в той момент вдома не було, і молодики налякали лише його маму. Я нагадаю, сам же Ніколов автор є викриття про яйця по 17 гривень за штуку і ще низки розслідувань стосовно порушень посадовцями процедур державних закупівель. Згодом Дарницька окружна прокуратура Києва відкрила кримінальне провадження за фактом впливу на Ніколова з метою перешкоджання виконання ним професійних обов'язків. Вже за тиждень повідомила, що встановила особи нападників на квартиру Ніколова. І ними виявилися мешканці Київської, Житомирської, Черкаської областей. У всіх проведено обшуки, тривають слідчі дії, вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру. І в п'ятницю Юрій Ніколов повідомив, що правоохоронці відпустили усіх п'ятьох учасників нападу на його квартиру і не висунули нікому з них жодних підозр. За його словами, йому не повідомили жодних подробиць стосовно виявлених у них переписок і показів. Усе пообіцяли розповісти, коли закінчиться нібито досудове розслідування.